це біда така, що я не знаю. Мене до сих пор трусе всю. Пожежа швидко перекинулася на студенок, і вітер був такий, що півдня, як ночі темно було. Животні були тут, попробувала вигнати їх з сараю. Ну, до такої степені диму було, що вони носиками в стінки повтикалися і не виходили з сараю. І так вони в сараях і погоріли. Ми тікали від війни, я ставила худобу всю, і корова, і теляти, і свині були, ну, все, птиці скільки було. Приїхала, нема нічого, і опять нема нічого. Опять відкинуло нас назад, опять ми без де нічого, коли цим ще тепер займуся. Все підкашує, підкашує. Ми виїжджали в останню чергу, як уже тут огонь підійшов, горіло все. В Яремівці на горі на вулиці ночували. Утром рано ми в село в'їхали подивитися, хоч що поставалося. Он лежать ще свині погорівші, кури, вони он гуси, як пиль. Тут зерно, ось воно все лежить, тут 7 тонн зерна. Кожен день тушимо, воно до утра починає опять горіти. На нашу вулицю привезли генератор, новий. Ми не разу ще не його не включали, навіть не пробували. Ось він. Техніка вся погоріла. Півтони солярки закупили, вона вся згоріла. Стройматеріал всі погоріли. Ми закупили на 240 на сараї і на 150 тисяч на хату. Остались ми в зиму без вікон, без дверей, як то кажуть. Ну, хоч хата ціла. Нам оформили допомогу по 10 800. Думаю, може, хоч чи вікна. Зимуватися без вікон теж ж не тут. Щось будемо. І дров немає, все ще згоріло. Перець одійде, куйде, звісно, погорів. А так, як огоньки стояли, перець гарний. Хлопці, коли тушили, пригощалися. Кажуть, місто водички. Більше нічого у нас на сьогоднішній день. Діжечку накладу, буде солюні на зиму. У нас теплиці всі вціліли, всі три. Хлопці, спасіба їм, тушили не тільки сараї, тільки води налили, що воно все посходило хорошо. Ось вже і огурчики є, манесенькі. Бачите, скоро будемо здавати на лавку помідори. Перчик понесу здавати, укропчик. Написав староста, що по лісу йде пожежа, попросив всіх чоловіків взяти лопати і йти гасити. Приїхав я додому з дружиною, побачили, яке задимлення, вже дуже-дуже сильне було задимлення. Я їй сказав, що які речі можеш бери і на машині виїжджай. А я з лопатою пішов гасити ліс. Ну, так і не вдалося. Тут у нас поруч річка Сіверський Дінець. Виїздили за неї. Ми розуміли, що за Сіверський Дінець пожежа не перейде. Сиділи, чекали. Потім я не витримав. Серед ночі, десь у першій годині, на своїй машині поїхав тут дивитися, приїхав, тут уже дах уже впав, ну, сильна пожежа, все село горіло, і подивилися, ну, і вернувся туди, і там причекали, а на ранок поїхали, як кажуть, плакати. В будинку все було, камін був, це, скажу так, ну, прекраса, мені він подобався, я його сам майстрував, сам викладував його, все було для гарного, комфортного проживання. Так як я займаюся пасіками, на цьому місці була в мене майстерня, де я виготовляв свої вулики для бджіл. І було, частина була сотосховище, там, де зберігалися відкачені соти. Воно все там згоріло. Ну, це те, що зумів я врятувати, коли почало горіти, коли я приїхав, почав оце викидувати, корпуса викинув, ну, тут мало. Вогонь підійшов до самих вуликів, і вони почали, в мене вулики пінопластові, почали вони плавитися. Тут стояло три штуки, бачите, от вони згоріли.
А ось поплавилися вулики. Ті гадівниць багато було для бджіл. І решітки. Це все втратив я. Ну нічого, це все відновимо. Саме головне, щоб було здоров'я і щоб бджоли збереглися. Звичайно, великі збитки. Щоб його відбудувати, зараз я не знаю, скільки потрібно коштів. Та й якби не війна, можливо, б і почали б щось би відбудовувати. Поки що збираються документи, який статус присвоїти цій пожежі. Чи під час бойових дій воно пострадало, чи не під час бойових дій. Якщо буде можливість така, звичайно, будемо подавати. Оце така красота, вона ще ось цвіте. І ще як морозів не буде, то ще будуть вони от в'язатися, цвісти.